Доброго дня! З вами Юрій Костенко, спеціально для каналу Менавіта Онлайн. Інтерв'ю Романа Протасевича показало наступний шлях російської експансії агресії. Після поглинання Росією Білорусі, це планується десь до кінця цього року, Росія збирається захопити Литву і як наслідок Прибалтику. Це чітко вказує на те, що Роман Протасевич сказав, що Світлана Тихановська фінансується литовськими урядовцями, а також польськими урядовцями. Тому Литва як наслідок починає ставати країною-терористом для Білорусі. І пан Лукашенко, відповідно, скажімо так, здійснює погрози в сторону литовського уряду. Більше того, що таке, по суті, Литва, Латвія, Естонія? При правильній організованій військовій операції дані країни можна буде захопити за 2-3 дня. Питається, чи встигне за цей час зреагувати НАТО? І після того, як буде вже захоплена територія цих країн, що вони будуть робити? Якщо вони промовчать, буде розпад НАТО, по суті, або його переформатування, і втихомирювання агресора. На це слід звернути увагу. Все, з вами був Юрій Костенко. Підписуйтеся, ставте лайки, коментарі. Нехай щастить, до нових зустрічей.